сегодня. 20.20. ICTV. Патрульні завтра о 18.10 на ICTV. З вівторка до п'ятниці о 6.30 на ICTV. Патрульні завтра о 18.10 на ICTV. Я то. Дизель шоу п'ятниця 21.20 ICTV. На ICTV. Прем'єра по п'ятницям 21.20 на ICTV. ICTV. Диск сьогодні 20.20. ICTV. Патрульні завтра 18.10. Йотиків. Дизель шоу сьогодні 21.20 ICTV. А о 21.30 на ICTV. Антизомбі сьогодні 20.20 ICTV. Оце діло. Українське, своє, рідне. Дизель шоу сьогодні 21.20 ICTV.